Хмельничанка Юлія Дідих з трирічним сином Захаром прийшли в юнацьку бібліотеку, де волонтери громадської організації «Хмельниччина без сиріт» збирають та формують подарунки дітям із малозабезпечених родин, дітям з інвалідністю та вихованцям шкіл-інтернатів. Мама принесла печиво, Захар – іграшкового ведмедика. І, напевно, дуже їм важко, хоч що-небудь допомогти. Жінка каже, її син відвідує 57-й дитячий садок, де батьки долучилися до благодійної акції та принесли дітям із школи з цілодобовим перебуванням учнів солодощі, а діти малювали і писали побажання. Наші дітки 6-ї групи пошили такий мішечок, він такий, як Дід Мороз носить, червоний, і там були всередині і цукерки, і листівочки з побажанням, і коли там витягуєш, думаю, дітки будуть дуже задоволені. Солодощі, іграшки, олівці й фарби, одяг і взуття хмельничани, каже волонтерка громадської організації «Хмельниччина без сиріт» Галина Боровкова, жваво підтримали ідею підготувати подарунки дітям із родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Я думаю, що кожній людині є що віддати. Все є, такі технології, таке все. У них елементарно телефон кнопочний, це взагалі, то що наші діти навіть на нього дивитись не хочуть, хочуть сенсорних. А ці діти, для них це мрія, вони можуть один телефон мати на всю родину. Волонтерка розповідає, майже 10 років розвозить подарунки дітям із малозабезпечених і багатодітних сімей із сіл. І каже, без сліз не може згадувати ці моменти. Я просто згадую ці картинки перед очима. І це, звісно, дуже сумно, коли діти мріють про такі елементарні речі, які ми маємо, да, альбоми, олівці. А в селах люди деколи не мають навіть грошей на той автобус. Коли ці іграшки привозяться, в них отакі очі, це море радості, вони тішаться, вони гладять руки. Це такі відчуття, які треба пережити. Голова організації Тетяна Воронцова каже, планували підготувати подарунки 200 дітям та отримали до цього часу 400 листів. Розповідають сусіди, родичі про те, що є такі в них поряд люди, яким потрібна підтримка, просять, допоможіть ще цій сім'ї, допоможіть ще цій сім'ї. У нас під опікою більше 100 родин таких постійних, а ще от зараз звернулися зовсім нові люди. Зрозуміло, що ми хочемо поїхати, подивитися, як вони живуть, відвідати їх, тому що в них є проблеми кричущі. Вони просять про допомогу, і ми обов'язково постараємося теж їм допомогти. Тетяна Воронцова додає, відвідають з презентами родини, діти яких перебувають в інтернатах, та проситимуть забрати дітей спочатку, бодай на канікули. Будемо спілкуватися з їхніми батьками про любов, про відповідальність, і маємо дуже велику надію, що ще більше родин поверне в сім'ї дітей. Подарунки збиратимуть, каже, до Нового року, а в понеділок почнуть їх розвозити. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.